Вітаю на відкритому, як завжди, у цій порі новини. У студії для вас працюють Руслана Козирядська та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події четверга дивіться просто зараз. Плюс 655. Стільки нових хворих на ковід виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Переважна більшість у Дніпрі – 268. Далі в антирейтингу – Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь та Новомосковськ. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. При цьому подолав недугу 441 мешканець області. Загалом в Україні діагностували понад 15 тисяч заражених. Ушпиталили понад 4 тисячі людей, кажуть у МОЗ. Найбільша кількість захворілих у Житомирській, Львівській, Одеській, Хмельницькій областях та столиці. Напруженою залишається ситуація і в Івано-Франківській області. Тому уряд виділив 60 мільйонів гривень на забезпечення медзакладів регіону кисневими концентраторами. До облаштування доступу до кисню потребує загалом 1572 ліжкомісця, з яких є лікарні, які нещодавно були включені до першої хвилі, які надають допомогу хворим на COVID-19. Крім того, кошти субвенції планується використати на встановлення окремих кисневих станцій, що дасть змогу безперебійно забезпечувати генерування кисню на території лікарень. Дитина проковтувала магнітні кульки, щоб дістати предмети. Лікарі провели операцію під наркозом. 4-річного хлопчика доправили до ендоскопічного відділення обласної дитячої лікарні. Він проковтнув 3 магнітні кульки. Їхній діаметр трохи менший за 5 міліметрів. 2 з них потрапили до шлунку, інший – до кишківника. Медики дістали кульки і відправили маленького пацієнта додому. Шарики магнитные, они, к сожалению, очень агрессивны в плане чего. Если ребенок глотает сразу все 3 шарика, то все 3 шарика могут выйти. Но зачастую шарики глотаются по отдельности. Когда один из шариков проходит в желудок, второй находится, допустим, в пищеводе, в кишечнике. И, к сожалению, они все соединяются, потому что они очень магнитны. Чем дольше стоит инородное тело, в данном случае эти магнитики, тем больше осложнений. Одно из осложнений – это перфорации. Перфорации всіх органів, в яких знаходяться ці магнітики. На 10-15% здорожчає незабаром борщовий набір, прогнозують експерти. Це зростання фахівці називають традиційним. Адже саме навесні закінчуються запаси сезонних овочів та фруктів. Фахівці кажуть, на 1-2 гривні більше доведеться викласти за коренеплоди, насамперед картоплю, буряк та моркву. Торік фермери їх забрали небагато. А ось цибуля та капуста торік вродили, тож цих овочів навіть надлишок. Стрімке подорожчання стримують країни-постачальники. Тільки дійде до межі, зразу заходить імпорт. І він вирівнює ситуацію. А ціна формується через, як на даний момент, є попит і пропозиція. Умови виконали, конкурсна комісія дала добро. У Кам'янському пройшло засідання конкурсного комітету. На ньому визначили перевізників на 10 міських маршрутах. Скільки було претендентів та хто став переможцем – далі в сюжеті. 10 маршрутів, 2 претенденти. У Кам'янському пройшло засідання конкурсної комісії, яка визначила перевізників, які обслуговуватимуть місцеві напрямки. Представники транспортного управління міськради кажуть, обидва автопідприємства виконали усі вимоги. Зокрема, взяли на себе зобов'язання оснастити транспорт GPS-трекерами та поставити на маршрут, що з'єднує Кам'янське та Карнаухівку, автобуси місткістю не менше 50 людей. Виставлялись на конкурс 2 об'єкта. Заявились по одному претенденту, оба претендента подали документы в соответствии с законом Украины про автомобильный транспорт и постановой 1081. Оба претендента были допущены и путем тайного голосования были определены переможцем, победителем. Обох претендентів, які брали участь у конкурсі на обслуговування міських маршрутів у Кам'янському, добре знають. Підприємства працюють у сфері перевезень не один рік. Крім того, нещодавно оновили свій автопарк, придбавши в Європі понад 500 комфортабельних автобусів. Наше підприємство протягом 2 років провело заміну рухомого складу на автобуси великої місткості, які ми пригнали з Європи.
Євро-5, які працюють на метані, природному газі, екологічні, комфортні, сучасні автобуси, які дають змогу нашим містянам комфортно добиратися до місця призначення. Зараз міськими маршрутами, які обслуговують ці два підприємства, курсують 55 сучасних автобусів. Кам'янчани кажуть, новий транспорт більш місткий. Мовляв, їздити стало набагато комфортніше та зручніше. До цього намного хуже було. Постоянно було, більше людей в салоні було. Тобто здавалося давка, зараз більш свободно, комфортно їздить. Тридцятка гарно їздить, нові автобуси з'явилися, 14-й гарно курсує. На лівий, на Черемушки, із лівого берега, на ДМК, все гарно. На який термін укладати договори з автоперевізниками конкурсний комітет вирішить впродовж 20 днів. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 1000 ікон за майже 30 років у художньому музеї презентували виставку сучасного українського іконопису авторства Тетяни Жовнір. Її роботи об'їздили Україну та світ, а от до батьківщини мисткині Дніпра доїхали лише зараз. Унікальну виставку називають ще й тому, що це третя експозиція іконопису за час існування музею. Побували на вернісажі журналісти «Відкритого». Цю ікону Тетяна називає втіленням мрії. Каже, давно мріяла об'єднати під однією рамою 13 найбільших православних свят – від Різдва до Успіння Богородиці. У це важко повірити, але на все про все у мисткині пішов лише місяць. Візуально сприйняттю і по, скажімо, по фізичному якому-то моменту виконання, це сама, скажімо, одна, я не скажу сама важка, одна із самих важких робот. Більше пішло часу на то, як її зібрати, щоб вони трималися, щоб вони там, я почала і так пробувати, і так, а воно не держиться. Іконопис став справою життя Тетяни Жовнір майже 30 років тому. Для цього художниця їздила брати благословення в монастирі. І хоча отримала його через рік, писати не перестала. Значна частина робіт у спеціальній техніці кракелюр – штучного зістарення поверхонь шляхом розтріскування кольорового шару, фарби або лаку. У мене немає свого почерка. Тобто я от бачу, звісно, у мене є якісь там уяви. Завжди переживаю, завжди от до роботи відносюся як щось перше таке, розумієте? Не так, що я це робила, можна так. І от мене окреме якесь відношення. В її доробку понад 1000 ікон, а от у цій експозиції – 32 роботи. Крім визначних ізводів ікон, експонуються копії із всесвітньо відомих сакральних творів Феофана Грека, Андрія Рубльова, а також варіації на тему українських народних картин «Козак Мамай» та «Катерина» Тараса Шевченка. Вона пройшла велику школу, як це робити. Вона засвоїла різноманітні техніки, наприклад, емаль, наприклад, золотого живопису. Тобто різноманітні техніки, які потрібно робити для того, щоб відтворити ікону. І ікона пишеться за жорстким каноном, але кожен художник вкладає свою частку душі, і тому виходить вона все рівно якоюсь індивідуальною. Чоловік, займаючись іконописом, він має бути однозначно духовним чоловіком. Коли художник створює произведення, він художник. Як тільки произведення покрите лаком, воно перестає бути вже художественним произведенням, а становиться образом, яким чоловік молиться. Однозначно, хотілося б, звісно, щоб ці ікони побачили світ. Влаштувати виставку у Дніпрі художниця 5 років тому пообіцяла батькові, а коли його не стало, пояснює, вернісаж присвятила його пам'яті. На відкриття виставки в рідному місті художницю прийшли підтримати рідні, а також колеги та друзі Міжнародної асоціації офіцерів спецпідрозділів по боротьбі із організованою злочинністю «Центр», з якими вона співпрацює кілька років. Вона – учасниця робочої групи зі створення асоціації. Так сталося, що вона виставлялася завжди за кордоном, і це був тріумф, до речі. Але з нами це вже п'ята виставка. Перша виставка була в Союзі юристів України, в Українському домі. І ще декілька частин військових, особливо льотних частин. Як мені там сказали, що, знаєте, а я кажу, як вам цікава ця тема? А вони кажуть, невіруючих льотчиків не буває.
Побачити зразки сучасного українського іконопису всі охочі можуть в художньому музеї Дніпра з 18 березня до 11 квітня. Це один із соціальних проєктів Асоціації офіцерів, який підтримали Офіс президента та Кабмін. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому поки все. Я нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і не перемикайте.